Поговоримо про ще один аспект. Він ядерного характеру і стосується вже Ірану. Так ось Вашингтон готовий задіяти будь-які інструменти, щоб не допустити створення ядерної зброї Тегераном. Про це заявив спікер Держдепу США Нед Прайс. Білий Дім збирається відповідати рішуче у тому випадку, якщо Іран відмовиться повернутися до спільного плану дій щодо створення ядерної зброї. Фахівці говорять, що саме Росія передала Ірану ці технології для будівництва цих центрифуг і різних речей, які потрібні для ядерної і енергетики, але й створення зброї. Ну от, власне, зустрічалися Раїсі і Путін, бувший пан Ердоган. Ситуація в Тегерані була досить таки цікавою. Ми поговоримо про неї ще сьогодні і пізніше. Але поки що скажу, що Іран не передавав Росії безпілотники власного виробництва. Таку думку висловили представник Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. На його думку, поїздка президента Росії Владимира Путіна до Ірану показує, ну, якби, ізбалованість РФ після вторгнення в Україну. У них проблеми серйозні з літальними апаратами безпілотними, то що то вже з миру по нитці Путіну в такій наддержаві, як вони кажуть, да, друга армія світу, ідуть просити в Ірану, які під санкціями вже не знаю скільки десятків років, безпілотні літальні апарати. Просто вражає цей ось підхід. Тим не менш, друзі, чим гірше їм, тим краще нам.